це буде ось таке підтягування. Не планував, але все ж таки. Ну, треба заїхати. Боже, ти Романі так багато про це говорить. Так, може давайте проголосуємо, бо я не знаю, яку вибрати. Ось чорна. І врахувати всі попередні історичні твої проблеми з організмом. Йоу, є! Сьогодні ми це купуємо. Стільки справ, стільки всього в голові, стільки в цей день розпочиналося, що я сьогодні в половині дня вперше записую тобі цей посил для влогу. І знаєш, я з одного боку пишаюсь тим, що я все-таки знайшов час для цього, бо я хочу, щоб ми сьогодні розібрали важливу тему. Дай Бог, я вже в автомобілі тобі розкажу більш детальніше, про що саме я хочу поговорити, а саме про харчування. Меню для харчування, як раціональне харчування будується, яке меню саме робиться в акцентах, і які саме сегменти нам важливо розуміти, щоб бачити повністю картину раціонального харчування у світі. Багато людей, на жаль, не розуміють цього. І це факт, тому що коли ти не знаєш, що робити, коли ти не знаєш, як складати меню, ти такий, я дивлюсь цього Романіва, боже, все ніби так просто. А з другого боку, простота, вона лякає, тому що ти не знаєш, що робити. А це правильно, а це неправильно. Скласти пазл, він говорить про якісь 50 нутрієнтів плюс, він говорить про глікемічний індекс, інсуліновий індекс. О боже, ти Романі так багато про це говорить. І що? Виходить замкнуте коло. Романі про це говорить. Тобі соромно уточнити деколи. Ну що я... Буду запитувати в коментарі, Романя так все класно розказав. Він все так гарно пояснив. Чого я буду запитувати його? Ні, деколи запитуйте. Пишіть ваші коментарі. Просто важливо, щоб ви це робили на постійній основі. Щоб це був потік. Не розумієте щось? Задавайте запитання. Пишіть. Це дуже важливо. Писати. Ось, побачили знайомих, всі щось роблять, всі щось думають, але коли є страхи, треба їх розмивати. Знаєш, скільки в мене було страхів на шляху до того, щоб досягати певних результатів? Там, ну, лише там в тілі своєї мрії, а взагалі результатів у схудненні, у наборі м'язової маси, у побудові естетики, у здоров'ї. Скільки страхів було у моїх клієнтів. Це нормальні страхи, які лякають. І вони будуть лякати все життя. Це так і буде відбуватися, якщо ти цей страх не будеш долати. Щоб його подолати, є провідники, такі як я. Я тебе проводжу по цьому шляху, які вже пройшли велика кількість людей, в яких вони спотикались, в яких вони падали, в яких вони не отримували результати. І це треба ламати, це треба стирати. А саме запитання, активність твоя. От напиши в коментарі свій найбільший страх у харчуванні чи у тренуванні. Який тебе зустрічає? Напиши. А ну, от зараз, прямо. І розберемо. А я сьогодні хочу розібрати тему по нутрієнтах, як складати меню у харчуванні, корисному харчуванні, здоровому харчуванні та наповненому харчуванні. Як це робити максимально, чітко і структурно. Ось таким чином будемо валити. Люди поки бухають, підпивають каву, а ми з тобою валимо вперед. До нових звершень! Вперед! Так, настав час розібрати питання «Правильна дієта». Хочу спочатку зробити так, щоб була інтрига. В кінці я скажу всю правду. В кінці саме цього обговорення ти дізнаєшся те, що, можливо, тобі не скаже жоден дієтолог, тому що насправді дієтологи, у них є свій інтерес, і ти це маєш розуміти. Ну, ти це розумієш підсвідомо, в тебе інтуїція завжди говорить такі речі. Так, виїжджаємо з паркінгу і починаємо
обговорювати ці важливі речі. Харчування – це як одиниця, можлива одиниця твого щастя. Чому можлива одиниця і чому взагалі я відношу це до одиниці, яка важлива для твого щастя? Що таке твоє щастя? Твоє щастя – це поєднання твоїх гормонів, ендокринна система – це прямо пропорційне твоє щастя. Коли в тебе немає достатньо їжі, коли ти не маєш можливості смачно їсти, коли ти страждаєш від харчування, коли ти не наповнюєш свої нутрієнти, які потребує твоє тіло, ти не отримуєш достатньої кількості потрібних тобі гормонів, ну і відповідно ти будеш від цього страждати. Це є факт, від того нікуди не дінешся. Так, зайвий шум. Ага, ще трошки. О, тепер краще. Наповнення нутрієнтів. Тобто, якщо ти будеш мати достатню кількість клітковини, ти не зможеш нормально функціонувати, якщо не забезпечиш повністю виділення твого серотоніну. Що таке достатня кількість клітковини, що таке достатнє виділення серотоніну? Твій серотонін в більшості випадків – це денний гормон, який от коли сонячно, коли хмурно, але він виробляється і виробляється, правило, твоїми бактеріями. Прикинь, твої бактерії тобі дають цей гормон, вони тебе забезпечують цим гормоном. Твої ж бактерії. І коли ти споживаєш м'ясо, створюєш залужнене середовище, тобто залужнієш, наприклад, білками, великою кількістю там якихось певних. От я люблю там сир, та? Дехто мені приходить, каже, я люблю м'ясо. Ні, це твої бактерії люблять, вони вимагають від тебе, ти просто залежний від цих продуктів, тому що токсично утворення грибків, та? Скажімо, якщо ти любиш там мучні різні такі вироби. Якщо це важкі білки, то там проходить процес гниїння. От. Все це в діапазоні такому, що твоє тіло вимагається від тебе, щоб ти був ще більш нещасним. Ну це вигідно твоїм бактеріям, поганим бактеріям, скажімо так. Ті погані бактерії, їх називають ще моносахаридні бактерії, та? Або токсичні. Ну якби не вони, то взагалі би кишка просто починала пробиватися в дири. То слава Богу, що вони хоч так і працюють. Але давай розберемо побудова програми на день харчування. Що ти маєш з'їдати? Ну, наприклад, є норма 2,5 грами у день з'їдати калію. Ну, наприклад. Або магнію, там 1,25. Жінок, жінка, чоловік, ти. Я беру середню норму, беруть 1000 людей, ділять пополам, ну, там, вибирають середньоарифметичне і такі, хопа, вам норма! Приходить людина з варикозом, лімфатичними проблемами, з поганим сечовиділенням, з поганим харчуванням, з постійними діареями. Яка мова йде про 2,5 грами, якщо цій людині врахувати всі критерії, може бути проблема з засвоєнням. Я вже не говорю про те, що є проблема з тим, що навпаки зв'язується і виноситься з організму. Цей корисний, на перший погляд, корисний продукт. Тобто калій той самий може вимиватися, якщо ти споживаєш його з антинутрієнтами. Це нормальна шкода для твого організму. І це треба зрозуміти, це треба признати. Люди не хочуть цього признавати, люди не хочуть цього розуміти. І ти скажеш, боже, Ростику, що тоді робити, щоб один калій забезпечити? Ну, наприклад, такій людині, як тобі і мені, з активністю якоюсь базовою, з харчуванням, яке ми підтримуємо щоденно, та? Що нам потрібно? Скільки? Ну, візьмемо так. Мені приблизно потрібно 4 грами калію у день. 4 грами калію у день, Ростику. Добре, а допустимо, що в мене хворі нирки, або в людини, яка приходить, хворі нирки. Так? Людина хворі нирки, і вона не може отримувати калій з оксалатових продуктів, в принципі, багато зеленолистових, вони мають собі цей міст. Це якби такі сполуки, які захищають їх від шкідників. Ну, наприклад, той самий шпинат, який дуже поширений, дешевий по ціні. Люди що роблять? Люди його використовують для того, щоб наповнити своє тіло. Правильно? Правильно. Але якщо в тебе проблеми з нирками, були пісочок, камінчики, тобі не можна. Точніше, тобі можна, просто буде набагато гірше, якщо ти будеш так продовжувати. Відповідно, треба отримати ту норму, врахувати засвоєння, стан організму і врахувати всі попередні історичні твої проблеми з організмом. Розумієш? Це і називається повага. Чиста повага до свого тіла.
чиста повага до свого тіла. Тому, якщо ти візьмеш, наприклад, от людина з проблемами нирками, та, наприклад, може взяти собі там авокадо, може взяти собі петрушку для того, щоб забезпечити своє тіло необхідною кількістю цього важливого мінералу – калію. Тепер ми розібрали один з 50. Добре, з вітамінами там простіше. 50 плюс вітамінів, в принципі, вони відомі, 4 з них водорозчинні, і 9, точніше, 9 водорозчинних і 4 жиророзчинні. А де є К? Так? Ми з тобою це вже вивчили, ми з тобою це знаємо. Але от халепа. Ти скажеш, Ростику, от халепа. А що далі? Добре, амінокислотний склад, так? Всі знаємо там лізин, валін, ізолейцин, БЦА. Типу, це важливо споживати. А інші амінокислоти? Для того, щоб продукувалися транспортні, хілатні з'єднання. Так? Щоб в тебе в даному випадку була форма активна, яка засвоюється. Плюс багато людей зараз на пігулки накидуються, на БАДи. Боже, якщо проблема з засвоєнням, якщо форма нехілатна або нецитратна, тобто там метали особливо дуже важко засвоюються в твоєму тілі. Розумієш? Тому я кажу, раціональне поєднання – це найкраще, що ти можеш зробити. Це те саме, що ти складеш пазл сам. Уяви собі, зараз збираючи інформацію, дивлячись всі мої влоги, поступово, пункт за пунктом, ти збираєш пазл. Це набагато краще знати, як збирається пазл, приблизно знати структуру, твій мозок пропрацює це і буде вже поступово мати вже картину візуальну. Подальшому, як цей пазл розпадеться, ти вже будеш простіше знати, як його зібрати. От в чому парадокс. Ти будеш знати, як простіше цей пазл зібрати. І багато людей, вони приходять до мене чому? Вони приходять за готовою картиною. Вони приходять за готовою картиною, вони беруть цю картину, активовують в своєму житті. Так? Вони її приймають, накладають, адаптовують харчування до свого життя. Це простіше, але це дорого. Ну, тобто, за це треба платити гроші. Це мій час, моя команда, моя ресурсність. Але ти можеш зробити це безкоштовно. Спостерігаючи мої влоги, спостерігаючи мої відео, Facebook, Instagram, TikTok. Я там постійно ділюся маленькими-маленькими краплинками інформації. І там, якщо ти збереш пазли оці, вийде така суцільна картина класно. Я проговорю, де кращий йод, як він краще засвоюється, де кращий калій, як він краще засвоюється, якщо проблеми з нирками, якщо проблеми з походами в туалет, що краще допомагає зняти навантаження з лімфатичної системи, як розпочинати тренування. Я це все розповідаю. І я цим всім ділюсь. Тобто це не проблема, це не секретна інформація насправді. Це дуже важлива інформація, вона не секретна, я не можу собі дозволити від тебе її приховувати. Так що збирай пазли, відкривай, тому що ми розібрали один калій, а таких мінералів багато, а ще є дуже багато антиоксидантів. Розумієш? Є ще антиоксиданти, тобто от антиоксиданти в певній формі, поліфенольні, та? Тобто там велика структура, більше 500, а є ще заглиблена структура – це антинутрієнти. Антинутрієнти. Це дуже важливо. Розумієш? Уяви собі, як світ старається тебе заплутати. Як світ працює проти тебе. Саме в такому діапазоні. Не варто це робити, не варто це допускати. Треба це руйнувати. І ми якраз з тобою зараз обговорюємо те, що зовсім скоро інші люди не зможуть тебе обманути, інші дієтологи. Зараз я тобі розкрию один секрет про дієтологів, який я обіцяв на початку цього відео. Зараз я тобі його розкрию. А ну так, може давайте проголосуємо, бо я не знаю, яку вибрати. Ось чорна. Чорненька. А ось тепер поміряємо біленьку. Насправді я запутався, я не знаю, яку мені брати. Здається, ніби дві личить. От проголосуй, будь ласка, напиши перша чи друга. Кинь одиничку, якщо ось ця, і друга, якщо чорна. Ще раз помірюю чорну. Допоможи мені вибрати, бо я зайшов перед тим, як забрати авто в паркінг.
все-таки я знайшов літера R. Літера R. Дві R. Йоу! Є! Сьогодні ми це купуємо. І ось такий гольфик. Ще один з нижчих. Чекав на мене. Мій розмір останній. Круто. Боже, він такий класний, так дихає. До нових тренувань, до нових звершень. Не дарма зайшов. А вже хотів піти, вже хотів піти, розумієш? Я повернувся, щоб розказати тобі правду про дієтологів. І саме цей момент настав. Зараз ми розберемо, і це правда дуже правдива. Ми з тобою розібрали, що один мінерал може так сильно шкодити здоров'ю людини. Один мінерал. Один. А точніше, його відсутність. Ось так. Один мінерал, тобто його відсутність, може так нашкодити. Ви собі ж там магній, хром, кальцій. І ще купа-купезна різних мінералів, які потребує наш організм. І ми його не даємо. А дієтологи тебе обманюють. Обманюють тебе, тому що вони тобі говорять одне. Ти, мій дорогенький, дорогенька, прийдеш до мене. Ми тобі зробимо дефіцит калорій, бляха-муха, дефіцит калорій. Дефіцит калорій. Не говорячи, яким шляхом вони будуть це робити. Яким чином ти будеш спалювати? Анаеробним, анаеробним. Аеробним, вибач, анаеробним стилем, так? По якому методу в тебе буде утворення ТФ? Ну, тобі цього не говорять. А їм це не вигідно говорити. Бо це буде брехня. Їм це не вигідно говорити. Вони кажуть, ми тобі зробимо дефіцит, і у тебе буде все дуже круто. І у тебе все буде прекрасно. Так, пропускаємо поліцію. Пропустили поліцію, їдемо далі. Вони тобі брешуть, кажучи, що буде йти дефіцит калорій. Можливо, справді це буде дефіцит, якщо би просто на вогні спалити, ти отримаєш менше вогнища. Але не тут дефіцит має проявлятись, не тут. Такі дефіцити нам не потрібно формувати в жодному разі. Дефіцит калорій – це автоматично дефіцит твоїх мінералів. Ти такий, боже, я ніби схуд. Відчуваю себе хворобливою людиною. В мене постійно якийсь надлишковий апетит. В мене постійно якась тяга до солодкого. В мене постійно якесь шлакове відчуття. Я не можу себе стримувати. Моє тіло мене просто вбиває. Я вбиваю моє тіло, тіло мені дає зворотню реакцію, але винувате моє тіло. А винуваті ті дієтологи, які тобі це прописують. Ти дивишся на той рис з гречкою, там, чи рис з курочкою якоюсь, та, чи ту гречку з курочкою навіть. І ти плачеш, воно таке сухе, натрій забирають. Да, натрій – це сіль, затримує воду, все нормально. Коли збалансувати калій, можна і з сіллю погратися. З'їш, наприклад, фруктів, розпухаєш. Блін. Я не буду їсти фрукти, бо я коли їм фрукти, я розпухаю. Ні, ні, ні. Не працююча система. Тебе обманювали і будуть обманювати. Дефіцити калорій в якійсь то мірі працюють. Для того, щоб розігріти, наприклад, метаболізм, зробити, запустити автофагію. Та? Є там певна гра, але вона має бути раціональна. То харчування повинно бути раціональним. Запустити автофагію, постачаючи мінерали, це, наприклад, ідеально, тому що ти від мінералів не отримуєш енергії, розумієш? Вони, як правило, мають форми. От хілатна форма, вона в білку. Та, там, якщо піде глюконеогенез, тоді ти отримуєш енергію. Але якщо пішов глюконеогенез, має завершитися глікоген і має піти в роботу саме. Дефіцит АТФ має бути дуже серйозним. Це якщо, наприклад, у тебе вже збита гормональна система інсуліно-глюкагонова, тоді так. Таке тоді може бути. Але ти розумна людина, ти цього не допускаєш. Ну, я підозрюю, бо ти дивишся мої відео, я впевнений, що ти не допускаєш цього. Якщо ти тільки лишень познайомився зі мною, будь ласка, переходь на мій канал, дивися наступні влоги, дивись попередні влоги, тому що там вже є багато таких інсайдів, про які ти міг не знати. Переходь туди, дивись, пиши коментарі, проявляй активність, тому що твоя активність – це твій успіх, твоя активність – це твій результат. Я свій результат буду вибудовувати. Я роками йшов, я 7 років
під сумнівами, скрипом, досягання форми, різних стилів, тобто досягання того стану здоров'я, стану самопочуття, допомоги мільйонам інших людей по цілому світу, я маю на увазі дотиками моїх відео, наприклад, та? Мільйонам інших людей і персональною працею більше 10 тисяч людей, я справді трансформував і допоміг. І ти можеш, і ти здатен допомогти. Я такі деколи кажу, Ростик, дивись, він пішов до іншого дієтолога, вона пішла до іншого дієтолога. Боже, люди, зрозумійте правильно, я не продаю дешевше хліб, я не продаю рис дешевше, я не продаю продукти харчування дешевше, я не продаю взагалі щось дешевше, я вам продаю те, що я можу дозволити продати, я вам можу надати доступ до важливого, я вам можу надати доступ до тої інформації, яка дуже цінна, яка змінить ваше життя. Люди після стількох дієтологів, стількох випробувань, стількох різних дієт приходять до мене і кажуть, блін, а я раніше тобі не вірила, рік пройшов, я мушу. Або приходять до мене, Ростику, знаєш, останній шанс, лікарі сказали, що все, треба діяти. Я розумію, що я хочу це зробити харчуванням, допоможи мені, будь ласка. Ось тоді йде зміна, йде парадигма. Просто питання, коли люди прийдуть, коли люди відкриються цьому світу. Це питання важливе. Мало хто на нього знайде відповідь. І ти знайдеш. Я вірю в тебе. Рухаємось вперед і до нових перспективних, якісних, ефектних зустрічей. Пам! А ну, чи буде сьогодні тренування, чи не буде? Буде, не буде. А, я не знаю! Ну, дивись далі, подивимось. З тобою Романів Ростислав, євродієтолог. І ми сьогодні обговорили тему про харчування, методики харчування, побудова денного раціону харчування. Денного раціону харчування. Є! Ху-ху! Ми впорались! Завдяки вам я тут. Знаєте чому? От ти дивишся це відео, завдяки цьому влогу, завдяки всім людям, які мене оточують, я зараз зібрав всі сили і пішов зробити памповий рух, памповий ривок для того, щоб потренуватися. Мені перешкоджало все. Мені перешкоджає дорога. Поліція їхала. Не було паркування, не було нічого. Все було зайнято. Все було в повному треші. Але, як я домовився з тобою, я домовився з собою, що може бути краще домовленості з такими близькими людьми, як ти, як я, сам для себе. Ми з тобою, ми друзі, ми рухаємось вперед. Тому якщо ти собі пообіцяв, якщо на тобі стоять перешкоди, вони падають, давлять, потрібно діяти. Потрібно дозволити собі ці перешкоди пропускати. Зараз я буду мати активність, от я прийшов, багато людей, всі щось роблять, всі тренуються. Я довго не буду, але я зроблю максимально. Я тобі обіцяю. Можливо, я це знімати не буду, але я зроблю на максимум 3 різних жими, хвати, підтягування на брахіаліс. Це буде ось таке підтягування. Вузький, широкий і великий. До максимуму, до фази такого печіння відмови. Не повністю печіння і не повністю відмови. Печіння відмови. Оце буде правильно звучати. Поїхали! Вперед! Заїхав в супермаркет, закупив. Ось тут виходить ще трішки ґрунту. Мазонки потребують живлення. Ось там продукти. Не планував, але все ж таки, ну треба заїхати. Вперед, що буде далі?